тривога, страх, біль втрат, постійний стрес останні 11 місяців. Це стосується кожного українця. І кожному з нас дуже важливо відновлювати ресурс доступними засобами, знаходити сили, аби підтримувати свій стан. Іруся, що робити, коли вже інколи немає сил знаходити ті сили? Де взяти ту силу? Тут тобі вже допоможуть фахівці. Треба тільки їх допомога. І як наші психологи допомагають українцям у різних життєвих умовах, дізнавалися журналісти «Ранку вдома». Звуки повітряних тривог, постійні вибухи, обстріли та залпи артилерії. У мене в ушах зазвеніло, кругом пиляка пішла. Мене з ног збило і ногу отак підвернуло під мене. А тоді ж побігли до солдатів. Жінка побігла, вони прийшли, укол зробили мені, забинтували. Страшно було, звісно. А як воно стріляли, дім трясся весь, гуділо все. А ще відчуття страху та хвилювання. Страх у душі такий, що передати не можна. Пальці, руки стають холодними. Це страх хвилювання за рідних, за близьких. Біль. Не серцевий біль, а душевний. Одразу викликає сльози. З 24 лютого минулого року українці живуть у постійному відчутті тривоги, бо ракетні обстріли не вщухають на території України. За період повномасштабної війни у людей змінився психологічний стан. Стрес зашкалює, порушується баланс емоцій, кажуть психологи. Ніде на території держави людина не може почуватися на 100% захищеною. Тому це і призводить до додаткового рівня стресу. Ми можемо говорити про людей, які потрапили в окупацію, про людей, які пережили жорстоке поводження, або ж просто про людей, які не прямо в центрі самих подій знаходилися, а були в більш-менш захищені. У жахливих умовах опинилися мільйони українців. Стреси та хвилювання матимуть тривалі наслідки, кажуть психологи. Тому радять своїм клієнтам більше уваги приділяти собі та турбуватися про себе. Медитувати, вийти на каву або прогулятися на свіжому повітрі. Ми не можемо повернути їх до нормальних умов повністю. Люди самі не можуть повернутися до тих нормальних умов, але треба максимально, можливо, відновити якісь рутинні звички. Попіклуватися про себе, попіклуватися про свою сім'ю. Навіть такі банальні речі, як дозволити собі послухати музику або подивитися фільм, якщо це можливо в теперішніх умовах, це вже допомагає. Це я, звісно, говорю про таку, знаєте, середню ситуацію, середньостатистичну. У складніших ситуаціях людям радять звертатися до кваліфікованих фахівців. Конкретного алгоритму роботи з клієнтами немає, кажуть психологи. Все індивідуально. До кожної людини особистий підхід. Люди бачили, що це, можна сказати, не боляче отримати психологічну допомогу. Ми розширилися, додалися у нас модульні містечка. Це 300-350 людей, які втратили повністю своє житло, які знаходяться в дуже скрутній ситуації і живуть, звісно, з іншими людьми, в інших умовах, в яких вони ніколи не жили. І тому наші психологи на регулярній основі заїжджають в модульні містечка. Це Буча, Ірпінь, Бородянка, і проводять групові сесії та індивідуальні сесії залежно від потреби. За період повномасштабної війни мільйони українців, аби вижити, виїхали за кордон. Вони не менш вразливі, ніж українці, які попри війну залишилися жити в Україні, стверджують психологи. Вони переживають більше тривожний стан стосовно того, що тут відбувається, як відбувається, тому що вони з однієї сторони не проживали це особисто, але вони бачать відео, бачать фото, спілкуються з друзями, рідними, можливо, і так далі. То в них більше тривожний стан. Люди, які знаходяться безпосередньо тут і проживали, і мають досвід бойових дій війни і безпосередньо свій, в них в основному проявляються симптоми ПТСР або безпосередньо посттравматичний стресовий розвиток не мають. Вони бояться голосних звуків, в них є проблеми зі сном, на жаль. Боротися зі стресом допомагає спорт. Саме фізичні зміни спровокують психологічне почуття контролю, якого не вистачає під час війни. А ще сміх. Смійтеся, не стримуйте себе, це не соромно.
Сміх допомагає абстрагуватися від сумних і важких думок. Зараз це свого роду ліки для українців.